Те, що, власне, театр запланував до Нового року, якщо ці плани будуть здійснені, то я думаю, що тернополяни справді не будуть встигати за тими подіями, які будуть в театрі. Театральний сезон Тернопільського обласного драматичного театру відкриють цьогоріч останньою прем'єрою театру – виставою за п'єсою Миколи Куляди «За крок до тебе». Кілька разів її зіграли на закритті сезону. А вже через тиждень, 21 вересня, глядачів театру прем'єрною виставою порадує актор театру, який дебютує як режисер, Микола Бажанов. Реалізувати себе в такій ролі він хотів уже тривалий час. У новому сезоні тернополяни побачать його виставу за п'єсою англійського драматурга Рая Куні «За надто одружений таксист». Власне, чому Куні? Тому що це, можливо, найкасовіших драматургів світу. От, п'єса увійшла у кращий твір, скажімо, Британії 20-го століття. От, власне, а акцент робився на добротній, такий прекрасний акторський ансамбль, який чує себе, який чує матеріал, який вірить мені. Оце дуже важливо. «Занадто одружений таксист» – це ексцентрична комедія з яскравою сюжетною лінією. Серед акторів, які гратимуть у виставі – Андрій Малинович, Оксана Левків, Юлія Яблонська, Віталій Зубченко, Віталій Луговий та інші улюбленці публіки. Працюють у театрі ще над двома прем'єрами. Це оперета за Ярославом Барничем «Шаріка», яку ставить Федір Стригун, та п'єса Броніслава Нушича «Народний депутат» у постановці В'ячеслава Жили. Народного депутата в Україні ставлять вперше. Твір написаний ще у 1883 році у Сербії. Проте актуальним є і сьогодні. Це п'єса, яка буде відкривати підноготну наших виборів, висунень, фінансування і так далі, і так далі, і так далі. І це все в сатиричному плані, в комедійному. З пародією на наших депутатів, на нашу Верховну Раду, на наше сьогодення. Чекати у 2013-му варто і вечорів, присвячених ювілеям тернопільських артистів. Серед них Богдан Стецько, Сергій Андрушко та Люся Давидко.